Час новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. У Тернополі та околицях більше не фіксують забруднення повітря через пожежу на промисловому об'єкті, яка виникла внаслідок атаки Російської Федерації. Про це повідомила генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксана Чайчук. Після проведення лабораторних досліджень атмосферного повітря у Тернополі, в критичних точках, в яких ще вчора було перевищення норм хлору та соляної кислоти, ми з'ясували, що показники атмосферного повітря прийшли до норми. Ми знімаємо обмеження для жителів Тернополя і околиць щодо прогулянок на свіжому повітрі, провітрювання приміщень та інші застереження, зазначила Оксана Чайчук. Волонтери Центру допомоги армії від Тернополя сьогодні вирушили до наших військових на передову. Туди хлопці поїхали не з пустими руками, оскільки впродовж декількох тижнів відбувався збір необхідної техніки, обладнання та продуктів харчування для захисників. Волонтери зазначають, більшість із них допоможуть зберегти життя бійців на фронті. Подробиці у сюжеті Тетяни Скиби. Медичні аптечки, впівідрони, екофло, генератори, реби. Це частина тих речей, які призначені для українських військових та які вже вирушили у поїздку разом з волонтерами Центру допомоги армії від Тернополя. Необхідну техніку, обладнання та продукти харчування збирали на байдужі для захисників впродовж декількох тижнів. Окремо хочу сьогодні подякувати хабу «Нове життя». Це переселенці з Рубіжної Луганської області, які вибрали себе Тернопіль як місце проживання, які вже не перший раз долучаються, і ці всі консервації, це саме вони передали для того, щоб наші військові на передові мали можливість ними користуватися. Тому вдячність їм і вдячність кожному, хто якимось чином, хто коштами, хто продуктами, хто обладнанням долучається до підтримки Збройних сил. Зібрані речі тернопільські волонтери цього разу везуть на Харківський, Донецький та Запорізький напрямки. І ці речі, перш за все, необхідні, тому що вони в комплексі, розумієте? В комплексі вони діють і наносять урон ворогу і зберігають життя наших побратимів. Нагадаємо, усі жителі та гості тернопільської громади, хто бажає передати посилку своїм рідним чи близьким на фронт, можуть приносити їх у Центр допомоги армії від Тернополя, що за адресою вулиця Микола Лисенка, 8А. А волонтерам бажаємо гарної дороги, спокійної дороги, безпечної дороги. Дякую. Доставити це успішно до наших гостей. Старовинні двері з історичного будинку у центрі Тернополя повернули. Нагадаємо, у жовтні 2022 року у будівлі на вулиці Олени Кульчицької старовинні двері замінили на металопластикові. Як переконував підприємець Петро Заставний, вони зігнили, проте пообіцяв повернути двері на своє місце після реставрації. Минуло майже 2 роки, і ось вони вже знову стоять на своєму місці, але оновлені. Тернопільські підприємці Петро Заставний та його дружина Аліна Френдій опублікували на своїй сторінці в Інстаграм відео, у якому розповіли про те, що бережуть культурну спадщину, і підкріпили це фактами. Це старий паркет, який ми вирішили відреставрувати. А під ним ми знайшли ще один шар австрійського паркету. І ми реально не шукаємо лихих шляхів, тому вирішили відреставрувати і його. Але тепер наші клієнти ходять по підлозі зі справжньою історією. Давайте повернемось до дверей. Нарешті вони відреставровані. І на питання, де двері, ми можемо сміливо відповісти – на місці. Бо ми обіцяли їх поставити, а своїх слів ми дотримуємось. Процес, правда, був довгий і складний, але тепер про реставрацію ми знаємо трохи більше. Окрім цього, Аліна Френдій та Петро Заставний створили футболки і запустили символічний мерч. На одязі зображені чудеса світу і серед них – історичні двері з центру Тернополя. Вони запевняють, прибуток з футболок витратять на реставрацію сусідніх дверей. Відтворили майбутнє країни у рядках на папері. В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї ровесники Незалежності писали казку, приурочену до 33-ї річниці. А допомагала їм це зробити казкотерапевтка Марія Баліцька. Так, усі автори дотримувалися певної сюжетної лінії, але кожен мав додати унікальні елементи і створити свою історію. Процес створення казок бачила наша Юлія Пацкаль. До України прийшла любов і надія. Стіл був овальний, обрус білий з мережкою і елементами вишивки. На столі стояв чай, і його аромат був запашний на усю кімнату, а саме м'ятний, липовий і калиновий.
Оксана Кондратович зачитує свою першу написану казку, приурочену 33-й річниці Незалежності України. Разом із нею власну фантазійну історію сьогодні написали ще 18 авторів-дебютантів. А робили це вони в стінах Тернопільського обласного краєзнавчого музею з допомогою казкотерапевтки Марії Баліцької. Для них спеціально був розроблений зошит, де вони пишуть казку. Це як стілення казкою. Бо казка, всі злякалися війни, і треба якось ті емоції з себе вміти викинути, витягнути на поверхню, позбутися їх, щоб вони не шкодили в майбутньому. Автори-дебютанти зібралися у залі не випадково. Усі вони – ровесники Незалежності. Це вперше такий захід проводиться, тому ми також апробовуємо і сподіваємося, що це стане традиційним щороку до Дня Державного Прапора України, до Дня Незалежності України, і ми будемо залучати нових і нових учасників. Сюжетом казки у кожного стало чаювання у гостях в Україні, на яке завітали її близькі подруги. Усі учасники повинні були дотримуватися сюжетної лінії, але кожен мав додати свої елементи історії і створити свою унікальну розповідь. Наприклад, обрати імена героїв та кольори чашок. Кожен такий вибір мав символічне значення. Україна дає любові блакитну чашку з блюдцем, адже блакитний колір – без країв, і наша любов є безкрайна. Іншу чашку вона дає для надії. Вибирає чашку білу з елементами рожевого і також з блюдцем. Адже наша надія має бути чистою, світлою, незаплямленою. Така казка є не лише творчістю, але й терапією. Під час її написання автори підсвідомо мали вивільнити свої емоції, переживання та мрії. Так, коли у сюжеті з'являється непроханий гість, автори у рядках висловлювали те, що часто їх турбує у повсякденному житті. Непроханий гість – це те, що турбує людину на підсвідомому рівні. Важливо це виписати, дати йому слово сказати, чого можна зрозуміти, якщо на казку перетворити, чого він прийшов, що він хотів, з якою метою, і позбутися того. Казкотерапія – це зцілення казкою, це для того, щоб вийти на емоцію. Прийшла заздрість. Вона була непроханою гостею. Думки, які виникли у любов, подумала, як навчити заздрість любити, як змінити її. Надія просто хотіла поближче познайомитись. В Україні були спокійні думки, адже заздрість приходить до неї часто, і вона впевнено знала, що буде робити. Пішло все від душі, від середини, кажу, в такі важкі часи для України. Хотілося справді написати і викинути цих злих, непроханих гостей, як в казці було побудовано, тому ще все вдалося. Результатом спільної праці стала низка казок, які схожі та водночас різні за змістом, але усі об'єднані любов'ю до батьківщини та вірою у світле майбутнє. Згодом усі казки-учасники вийдуть у електронному посібнику. Такими були події четверга. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що дивитеся. Більше новин читайте на нашому сайті tv4tech.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Гарного вам вечора!